Донька Мадонни дебютувала на подіумі. 21-річна Лурдес Марія Чиконе, дочка співачки Мадонни, вперше вийшла на подіум на тижні моди у Нью-Йорку. Вона взяла участь у показі весняної колекції бренду Gypsy Sport. Лурдес з'явилася на подіумі у рваних джинсах і дуже умовному топі із ланцюгів та черепашок. Доповнювали її образ тонкі окуляри і зелене пір'я у волоссі. Як стверджує дизайнер Ріо Урібе, з яким Лурдес в хороших стосунках, для неї не було спеціального кастингу. Дочка Мадонни запитала у Ріо, чи може вона вийти на його показі. І той, звичайно ж, погодився. За словами Урібе, Лурдес хотіла взяти участь в показі, тому що їй подобаються ті принципи, яких дотримується бренд. Дивлячись на досить провокативний образ Лурдес, не виникає жодного питання, звідки в неї стільки епатажу. Адже Мадонна навіть у свої 60 не перестає вражати своїми екстравагантними образами. Нагадаємо, Лурдес Леон – це старша донька Мадонни, яку зірка народила від фітнес-тренера Карлоса Леона. Також Мадонна виховує сина Рокко, батько якого – знаменитий британський кінорежисер Гай Річі. А ще четверо дітей Мадонна всиновила з Африки. Таким чином, нині Попдіва виховує 6. Оголені фото Кендал Дженнер з'явилися в мережі. У мережу потрапили інтимні фото американської топ-моделі сестри Кім Кардашян Кендал Дженнер. Знімки повністю оголеної зірки опублікували в телеграм-каналі Супер. Цілий фотосет з абсолютно оголеною моделлю з неопублікованої книги фотографа Рассела Джеймса опинився в мережі, однак потім був видалений. Ми встигли завантажити гарячі фотки спеціально для вас, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що це не поодинокий випадок. Так у мережу потрапляли інтимні фото Різ Візерспун, Меган Маркл, супермодель Хайді Клум, зірка еротичного фільму «50 відтінків сірого» Дакоти Джонсон, і це далеко не повний список. Надя Дорофеєва продемонструвала щоденний мейкап. Учасниця гурту «Время і стекло» Надя Дорофеєва показала фанам, як робить собі денний мейкап. У новому випуску свого «Додо влог» співачка поетапно демонструє, як наносить тіні і туш, як профарбовує брови та підкреслює контури обличчя. За словами Надії, у житті вона практично не фарбується і може спокійно в окулярах без мейкапу піти у справах. Гриму та макіяжу і так багато в моєму житті у зв'язку зі зйомками. Усім дівчатам я раджу все ж таки розвантажувати обличчя та пити більше чистої води. В принципі, я могла б ось так вийти на вулицю. Я зазвичай так і роблю. Я не комплексую стосовно виходу у світ без мейкапу, сказала Дорофеєва.